Василь Биков. Ходільці. Оповідання. Переклад з білоруської. Видавництво «Факт». Київ. 2005 рік. Читає Галина Шумська. Ходільці. Пахаджання. Остання книжка художніх творів, класика білоруської літератури Василя Бикова. 1924-2003 роки. Жанр означено автором як приповістки, притчі, короткі повчальні казки для дорослих. Після масштабних прозових полотен перед читачем постає зовсім інший поч. Тоді він швиденько поплив уздовж комишу, такий довжелезний.